Робочий день Ольги починається о 6 ранку. Спочатку перевіряє авто, далі йде на медичний огляд. І вже після всього Ольга сідає за кермо. Пані за кермом маршрутки – дивовижа для Кропивницького. Приємний сюрприз, тому що така краса за кермом. Я думаю, це має місце бути. І я думаю, що жінки, навпаки, такі більш відповідальні. В Ольги Гуцул за плечима більше 30 років водійського стажу. Машинами захоплюється з 14. Тоді вперше і сіла за кермо. Причому одразу вантажівки. Так і визначилась із майбутньою професією. Довго працювала далекобійником за кордоном. Тепер, каже, настав час бути корисною рідному місту. Много пропозицій було, навіть от я вже більше року в Україні, і мені все дзвонять, і пропозицій багато, але я сказала, тільки Україна, тільки вдома. Мені дуже подобається ця професія. Я люблю спілкування з людьми. 50-ті, будьте любезні, 20. Шеф Ольги, керівник автопідприємства, зізнається, спочатку вагався, чи брати на роботу жінку, бо треба ж бути не лише водієм, а й автомеханіком. Жінка за кермом, ну, це досить такі, як вам сказати, дивно, але вона дуже чемно працює. Я вам навіть скажу більше, вона є прикладом для деяких чоловіків. Але цієї жінки транспортний засіб він завжди показував. За зміну Ольга проїжджає понад 250 кілометрів, але втома, каже, зникає, коли приходить додому до своїх 5 онуків. Розслабляється з ними, разом доглядають за квітами. Ольга має власну оранжерею. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.